Хочу показати всій Україні, що в будь-якому віці не пізно змінити свою долю. Все розпочати спочатку. Ким ви працюєте? Я працюю ведучим. О, так ви колега! Завдяки «Голосу України» моє життя змінилося назавжди. Повернулось почуття те, що ти артист, те, що ти виконавець. Вас вітає Пилипець то капець. Не шкодую я бабла, голосую за Паліщука Павла. Ні, пішли голосувати у великі вуйки. Давай, бабла! Он настоящий народный герой для меня. Он и тамада, он и юморист, он и отец. В житті так стало, що розлучився з дружиною. І син, звичайно, живе з мамою. Син підтримує тебе? Да, вболіває з усією школою. Він не завжди говорить «люблю». А тут він сказав: «Папа, мені дуже сподобалось, як ти заспівав». І він сказав: «Я тебе люблю». Значить, не даремно це все. Не надо, не рви, пожалуйста. Это очень плохо, это не годится никуда. Паша, извини, пожалуйста. Ему очень тяжело. Но когда у него получается, это супергерой какой-то. На мене буде дивитися Україна, на мене буде дивитись мій син. І я дуже хочу, щоб після виступу він сказав: «Па, це було круто». Павло Паліщук. It's
ребята. Давай скорее. Павло Полічук, давайте поаплодуємо. Впевнено, стильно, талановито. Впевнено, можна сказати, сердечний ти наш. Іван Дорн, враження. Клас, мені дуже понравилось, на самом деле. Смотри, как ты всех оживил, и музыкантов, и вообще всех ты... Во-первых, я бы хотел спросить, как зовут твоего сына, здесь ли он, поддерживает ли он тебя сейчас? Так, мій син тут зараз в залі, звати його Антон. Антон, якщо ти мене слышиш, я хотів передати тобі привіт і сказати, що твій отець просто феноменальний чоловік, супер. Ти можеш їм гордитися просто. Спасибо. Безгранично. Во-вторых, ну, посмотри, ти народний любимец. Ти виходиш в костюмі народного любимця, у тебе серце здесь заслужено народом. Ти підходиш, тебе навіть рояль обожає, ти підходиш к роялю, він тебе з лепестками обсипає. Взагалі, чесно говоря, це було все похоже на якийсь масштабний, крутой, в хорошому смислі цього слова, цирковий номер. Дюсселе, супермасштабний, все, тебе з небес спустили, качели, покатався, все круто. І мені подобається, що все це проходить через вот, призму тебе такого... Несерьезного. Ты не лезешь в какие-то серьезные форматы, не строишь из себя что-то такое душевное. Ты пропускаешь, доставишь максимум себя вот, вот в той нише, которую ты занял, в которой ты сейчас находишься. И мне это нравится больше всего. Молодец. Пятерку ставлю тебе. Класс. Потап задоволенный. Мед на душу налили. Потапы. Ну а как тут можно сказать что-нибудь другое? Послушайте, мало кто знает, что 11 мая день рождения у Константина Меладзе. Поздравим Константина Меладзе. А Константин Меладзе меня всегда учил, не держи в себе, Потап, Паша, вырвался, все, все нутро твое вырвалось. Это был очень тяжелый номер. Я помню, как мы репетировали этот подъем, это очень страшно. Я не знаю, как бы я на твоем месте пел, когда ты еще промахнулся мимо веревки, но тебе такое самообладание, мало кто знает, что ты себя и чувствуешь не очень хорошо перед своим выступлением. Но я тебе хочу сказать, ты настоящий артист, не показал этого ничего, я тобой очень горжусь. Сквозь призму этого весельчака на нас смотрит душа очень глубоко и настоящая впереди. Впереди у тебя еще очень красивые драматические песни. Я так думаю. Ага. Це не просто слова. Голосуйте за Павла. Надсилайте цифру 5 на номер 7914 і дзвоніть 0900-900-005. Тільки таким чином можна зробити Павла півфіналістом. Це був Павло Полічук. Дякую. Дякую, публіка. Дякую, Україна.